Да. Мониторинг принцип гласности и судочист. З'явилися прокурори Ванки, також засуджений, забезпечений захисником з недовірності тризнання це з дня безоплатних керівникової допомоги. Справи прийняв участь захисник Бестанчук. Захиснику склад суду оголошується, як клопотання розглядати міський районний суд міста Кривоноска, виявлюючого суду Дніденка, виявлюючого секретарія Мішевської, справи прийняв участь прокурори Ванки, вчинений захисник. Доверяєте, присаджуйтесь. В залі судового засідання розгляд справи відбувається в режимі відеоконференції, яка не відбулася за відсутності технічної можливості з Кривоноської установи виконання покарань. В залі судового засідання відеозйомку проводять громадяни Кривда та Савченко. Нема заперечень прокурора проти проведення відеозйомки? Немає. Нема, суд ухвалив дозволити, а ми тут без дозволу проводити відеофіксацію ходу судового засідання громадянами Кривдою та Савченком. І так, розгляд справи відбувається в режимі відеоконференції. Судом витребувані дані стосовно засудження Нікітіна, отримані вони 7 червня 2016 року, і забезпечений за клопотанням самого засудженого, засуджений захисником. Але з технічних причин можливо проводити розгляд справи в режимі відеоконференції з Кривоноської установи виконання покарань. Шановний прокурор, ваша думка про можливість розгляду справи? Ваша честь, я вважаю неможливим проводити судове засідання. Думка за. Я теж вважаю неможливим проводити судове засідання, так як Нікітін заявив бажання в режимі відеоконференції, тому вважаю необхідно його застосувати. Ну, суд ухвалив, оскільки технічних причин можливо розгляд справи в режимі відеоконференції з Кривоноської установи виконання покарань, на чому наполягає засуджений Нікітін, то по справі оголосити перерву. Согласуємо, шановний прокурор, та захист дату та час судового розгляду, щоб не було накладу. Ну, наприклад, суд пропонує одинадцяту годину 21 липня. Що ми такое? Не заперечуємо. По записникам. Теж не заперечуємо. Перерву по справі суд оголошує 21 липня 11 година. Прошу так.